Йдемо далі. Як на тлі усіх цих новин зберегти психологічне здоров'я та емоційну рівновагу в умовах війни? Кожен із нас зараз шукає своїх способів. Хтось поринає з головою в роботу, хтось стає волонтером, когось заспокоюють книжки, когось музика, а комусь не впоратися з власними переживаннями і без допомоги фахівців. В Україні за підтримки фонду ООН створюють мережу дружніх просторів, куди можна звернутися, аби відновити свій емоційний стан. У Києві вже працює такий простір для жінок. Відвідування безкоштовне. Побували там мої колеги. Я з міста Маріуполь. Києві, ну, відносно недавно, як і більшість з нас. Інтерв'ю зі Світланою ми записуємо у присутності психолога і про її минуле майже нічого не запитуємо. Для неї це болюча тема. Намагаюся почати нове життя після того, як побачила руїни свого міста. Світлану ми зустріли у дружньому просторі для жінок, що працює у Києві. Після індивідуальної бесіди психолог порадила жінці відвідати кілька майстер-класів, що регулярно тут влаштовують. Мені дуже хотілося, як то кажуть, мистецтво висловити всі свої почуття. Тут я з грудня. Заняття були різні, від арт-терапії до психологічних тренінгів. Зараз я працюю із психологом окремо, і на психологічні тренінги, і також арт-терапія, та була нещодавно фінансова гра. Безкоштовні групові заняття та майстер-класи, індивідуальні консультації психологів, спортивні тренування, сесії для профільного розвитку. Тут, у дружньому просторі, жінкам пропонують безліч можливостей знайти себе та відновити психоемоційний стан, знову відчути землю під ногами. Найскладніше в роботі жінками, які стикнулися з війною, це створити безпечні умови для роботи з ними, тому що вони дуже багато факторів, які і взагалі етапи, які пройшли, вони сприймають як небезпека. А що для цих жінок означає слово безпека? Прийняття їх, розуміння їх, співчуття їм. Оце коло однодумців, яке вони тут отримають. Тому що є такі ситуації, історії, коли вони думають, наприклад, що я одна така. І зі мною щось не окей, зі мною щось не так. І моя задача – показати, створити ці умови безпечного простору і показати, що все окей, з ними все нормально і вони не одні. Організатори проєкту планують створити загалом 33 дружні простори в різних куточках України, щоб кожна жінка, незалежно від віку чи достатку, могла звернутися до фахівців і отримати допомогу, відчути, що вона не одна. Як важко їм адаптувати себе психологічно, а на них іще, як правило, діти, сім'я, можливо, чоловіки, які служать в армії. І все це необхідно витримати, пережити, і іноді не маючи з ким поділитися, де знайти якусь годину на себе. Ну, може там, поспілкувавшись з психологом, вони відкриються і звільнять себе, тому вільно, звільнять себе іще від цього навантаження. Чи без, крізь сльози та біль, українські жінки зараз теж стоять на захисті батьківщини. І мова не лише про наших берегинь, що воюють на фронті. Працювати в тилу чи навіть просто залишатися люблячою мамою і дружиною – це теж вклад у нашу майбутню перемогу. Яку б місію не обрала жінка тут, у просторі, їй обіцяють допомогти втримати емоційну рівновагу та не опустити руки за будь-яких обставин. Ніна Коломієць, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».